Я втратив своїх батьків. Родичі загиблих пасажирів рейсу MH17 свідчать у суді. Борг на 140 мільйонів гривень. Рівненські тепловики перед початком сезону взялися за злісних неплатників. 5782-й від створення світу. В Умані хасиди-паломники сьогодні зустрічають юдейський Новий рік. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Саморобними мінами по мирному селищу. Українська сторона спільного центру з координації вогню задокументувала черговий воєнний злочин окупантів на Донбасі. Сьогодні на світанку ворожий безпілотник скинув на житловий район Зайцевого два саморобних боєприпаси. Пристрої були виготовлені за допомогою 3D-принтера. У кожному до півкіло пластичної вибухівки. Як елементи ураження, спеціальні касети зі сталевими кулями повідомили в штабі операції об'єднаних сил. З двох мін розірвалася лише одна. Жителі селища не постраждали. Окрім цього випадку, зранку проросійські збройні формування ще двічі порушили режим тиші. Наші позиції поблизу Зайцевого ворог накрив з автоматичних станкових гранатометів, а зі стрілецької зброї вів вогонь у напрямку Невельського. Чотири обстріли зафіксували на Донбасі за минулу добу. Зокрема, супротивник атакував українських захисників біля Золотого 4, Широкиного та Водяного. Утрат серед наших військових немає. З передової репортаж Ігоря Левенка. Коли почули вихід, знаходилися в укритті, тобто втрат, жертв, поранених немає. Це головна і найліпша інформація від наших військових. Ворогові радіти нічого. Юрій розповідає, як днями супротивник вдарив по ним із забороненої мінськими угодами зброї. Прилетів ПТУР, так називаємо протитанкова управляєма ракета. От в дане місце тут стояла бойнічка. Хлопці вважають, їм пощастило, хоча солдатське щастя не тільки у возінні. Вчасно помітив активність ворога, зміг урятуватися. Він летить, свистить, так як приближається, так звук, типу так. Постійно якісь обстріли, постійно то трохи звикає, трохи кожен постріл ловить слух, кожна атака, і воно якби... Армійці кажуть, жодна така атака не залишається безкарною. І це теж запорука армійського успіху. Дав ворогові по зубах, і він їх уже не показує. Було отримано дозвіл на відкриття вогню відповідь. Відповідно, противник на декілька днів замовк. Бійці кажуть, протитанкові ракетні комплекси зброя не дешева. Втім, ворог застосовує її на всіх ділянках фронту. Вочевидь, що боєприпасів ворог не шкодує, б'є по піхоті з протитанкових ракетних комплексів. Хоча вартість одного заряду коштує близько 7 тисяч доларів. Проте не цього разу. Укріплення хлопці відновлять, буде ще міцнішим. А от ворогам радять поберегти свої набої. Коли здаватимуться, разом із ними це їм зарахується. Тобто це не дешеве задоволення стріляти ними. І відповідно має бути те, як я... Вже не перший раз повторюсь, що таку зброю довіряють лише професіоналам, щоб вона попадала прямо в ціль. Щоб не марно не розходувати такий дорогоцінний боєприпас. Знаємо, що як би вони сюди не стріляли, з Божою допомогою у нас все буде добре. З Луганщини Ігор Левенок, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Суд у справі збитого над Донбасом рейсу MH17 розпочав найемоційнішу частину слухань – свідчення родичів загиблих. Майже сотня рідних з Нідерландів, Австралії, Малайзії, Індонезії та Канади виявили бажання виступити на процесі. Їхні трагічні історії чула Олена Абрамович. Вони цитували архіпелаг Гулаг Солженіцина, зачитували власні вірші, плакали під час розповідей про те, якими були їхні батьки, і часто згадували прізвище Путін. Родичів жертв збитого у 2014-му в небі над Донбасом пасажирського літака суд не обмежував ні в темах, ні в часі. Їм дозволили сказати все, що наболіло за 7 років життя з втратою.
А що, якби ти полетів днем пізніше чи раніше, або відмовився сідати в літак? Що, якби рейс затримався, бо ти не хотів сідати? Або якби Путін та Порошенко мали кращі стосунки? Або якби Україна закрила свій повітряний простір? Слово брали жителі Нідерландів, Австралії, Малайзії, Індонезії та Канади. Із зали, суду або ж зі свого дому через відеозв'язок. Громадяни саме цих країн 17 липня 2014 року сіли на борт літака в Нідерландах, який за кілька годин був збитий з російського комплексу «Бук» із непідконтрольних Україні територій. Тоді загинули 298 людей. Їхні родичі досі хочуть побачити відповідальних за злочин. Я запитувала себе, як на це реагувати? Як би відреагували самі злочинці, якби йшлося про їхніх рідних? Як би вони почувались, якби їхнє життя закінчилося у наслідок політичного жахіття, у якому їхня країна навіть не брала участі? Як би Путін та його корупційний уряд відповів на це? Австралійці Ванесі було 22, і братові Джейку 21, коли вони з новин дізналися про те, що їхні мама і тато загинули. Усе, що було потім, вони досі не можуть згадувати без сліз. Нас запитували, чи хочемо ми брати участь в ідентифікації тіл. Чи, може, захочемо зупинитися після ідентифікації лише одного з батьків, бо це травматичний досвід. Нас готували до ситуації, що, можливо, не вдасться ідентифікувати нікого, або знайдуть лише частину тіла, руку чи ногу. Це запитання, яке ти б ніколи не хотів почути щодо своїх батьків. Для когось ці події стали кінцем кар'єри через емоційні зриви. У когось діти не змогли більше навчатися в престижних школах. Хтось постійно страждав від нічних жахів. Я втратила свого батька та названу матір. Усі вони подорожували з онуками до Індонезії, країну, яку дуже любили. Після авіакатастрофи мені почали снитися кошмари. У них я шукала тата в полі з соняшниками, а потім прокидалася з криками. Висловитися в суді зголосилася майже сотня родичів. Щоб вислухати їх, відвели 10 днів і розтягнуть цю частину слухань на 3 тижні. Інакше буде емоційно важко, як тим, хто бере слово, так і тим, хто слухає, зазначили в суді. Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Звільнити заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла і решту затриманих кримських татар вимагають від Росії Сполучені Штати. Протягом п'ятниці й суботи російські силовики схопили Джеляла і ще 4 кримських татар. Через це до будівлі ФСБ у Сімферополі вийшли протестувати родичі та небайдужі громадяни. Окупанти затримали понад півсотні мітингарів. Їх побили, заштовхали в автобуси і відвезли до відділків. Джеляло висунули підозру за статтею «Диверсія», що передбачає до 15 років позбавлення волі. 11 років за ґратами. Такий вирок суду у Мінську оголосив для білоруської опозиціонерки Марії Колеснікової. Вона була однією з лідерок протестного руху проти режиму Лукашенка. Спецслужби намагалися вивезти жінку з країни, але активістка порвала на кордоні свій паспорт і опинилася в СІЗО. Разом з Марією судила адвоката Максима Знака. Йому дали 10 років. І Колеснікова, і Знак входили до Координаційної ради опозиції. Підсудних звинуватили в закликах до дій, що загрожують нацбезпеці, створенні екстремістського угруповання та змові з метою захоплення влади. Ніхто з них провини не визнав. Євросоюз закликає Білорусь негайно звільнити засуджених. Українські дипломати вже працюють над підготовкою візиту президента США Джо Байдена до України. Втім, відбудеться ця поїздка точно не цього року. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він зауважив, що дипломатична практика не передбачає обміну візитами такого рівня в один рік. Востаннє Байден відвідував Україну в січні 2017 року як віце-президент США. Він зустрічався з Петром Порошенком і Володимиром Гройсманом, який тоді очолював уряд. Великий аудит чекає Міністерство внутрішніх справ. Перевірятимуть і управлінську гілку відомства, і фінанси, повідомив очільник МВС Денис Монастирський. За його словами, це допоможе зрозуміти, що насамперед треба змінити в роботі відомства. Водночас Монастирський зазначив, розділяти структури МВС поки що не планує, мовляв, це недоцільно. Раніше в парламенті був зареєстрований законопроєкт про відокремлення Нацгвардії, прикордонної, міграційної та служби з надзвичайних ситуацій у різні підрозділи. В
Верховна Рада України повертається до роботи після літніх канікул. Цей тиждень у депутатів пленарний. Завтра вони зберуться на погоджувальну раду і ухвалять порядок денний. Загалом на осінь анонсували ухвалення законопроєкту про олігархів, про зміни до податкового кодексу. Але головне питання – узгодження бюджету на наступний рік. Парламентарії сподіваються, що Кабмін надасть проєкт кошторису без затримок, а ухвалення минеться без нічних засідань. До Умані на святкування юдейського Нового року Рош Гашана вже прибуло понад 25 тисяч хасидів. Сьогодні з першою зіркою на небі вони зустрічатимуть новий 5782 рік від створення світу. Гуляння триватимуть до завтрашнього вечора. Що зараз відбувається в Умані, Станіслав Кухарчук розкаже. Ось так поліція перевіряє кожен автобус чи машину, які завертають у паломницький квартал. Заходи безпеки посилені. Щоб потрапити на вулицю Пушкіна, де похований юдейський праведник Садик Нахман, треба пройти щонайменше три блокпости. Проводимо поверхневу перевірку, да, щоб не було заборонених речей, наркотиків, зброї, вибухівки, щоб не було ніяких провокацій. До Умані вже прибули понад 25 тисяч хасидів з усіх країн світу. За легендою, наступний рік буде вдалим, якщо його зустріти на могилі пророка. Святкування триватимуть щонайменше два дні. За цей час місцеві жителі намагаються підзаробити. Хтось здає в оренду житло, хтось торгує крамом, хтось підвозить паломників. Всі торгуються. Я називаю більшу, вони зголошують меншу. Тому сходимося посередині. Доки українці працюють, хасиди святкують. Охайністю під час гулянь паломники не вирізняються. Квартал майже потопає в смітті. Та на це віряни особливої уваги не звертають. На Новий рік Садик Нахман заповів їм радіти життю, пити, їсти, співати та танцювати. Рабі Нахман завіщав приїжджати до нього. Тут весело, тут євреї з усього світу весело празднують, вместе сидять, кушають. І вместе кушають, і вместе празднують, потім веселяться вместе, моляться. Та й протиепідемічні заходи для праздникувань – не завада. Маска та антисептики у хасидів радше виняток, аніж правило. Хоча одноразові пов'язки їм видають у всіх синагогах. Щоправда, хворих на ковід серед паломників уже виявили. Сьогодні з появою першої зірки на небі хасиди сядуть за святкові столи і зустрічатимуть 5782 рік від початку створення світу. Ці гуляння триватимуть аж до вечора вівторка. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер. Зумані. Прийшла з арбалетом до школи і підстрелила двох учителів. Такий інцидент стався в Полтаві. Наразі 19-річну нападницю затримали, вона надає свідчення слідчим. Де взяла зброю, поки що невідомо. Обставини та мотиви з'ясовують. За фактом завдання тілесних ушкоджень двом педагогам відкрито кримінальне провадження за статтею «Замах на умисне вбивство». Рівненські тепловики взялися за злісних боржників. У декого борг сягнув 100 тисяч гривень, утім гасити його не поспішають. Загалом рівняни заборгували понад 140 мільйонів. Тож опалювальний сезон у місті може й не розпочатися. Більше розкаже Сніжана Сидорук. Великий борг. Власниця цієї квартири заборгувала за тепло понад 90 тисяч гривень. Удома ми застали її матір. Пенсіонерка просить не показувати обличчя. Інспекторам пояснює, не платять, бо нема грошей. Чи мені платить, як я одна на пенсії? Я інвалід. То машина тільки пішла на роботу. Виконавці беруться описувати майно. Це пральна машина, мікрохвильова піч та мультиварка. У разі, якщо боржник найближчим часом не погасить борг, не з'явиться на вимогу державного виконавця, дане майно буде оцінене та передано на реалізацію. Щоб майно не продали, пояснюють інспектори, треба погасити борги або ж принаймні почати виплачувати їх частинами. Якщо ж платіжки ігнорувати й далі, арешт накладуть і на квартиру, коли заборгованість за комуналку сягне 120 тисяч гривень. Боржники не платять, поки ми не приходимо до них додому. Коли ж ми з'являємося в них на порозі і починаємо виносити речі, звичайно, це людей стимулює. Втім, більшість боржників просто не відчиняє дверей, тож інспектори залишають їм виклик. Переховування, кажуть, не врятує, адже борг нікуди не зникне.
За рік заборгованість жителів Рівного за тепло зросла майже удвічі. До того ж, часто за послугу не платять ті споживачі, які мають стабільний дохід, кажуть тепловики. А от пенсіонери сплачують сумлінно. Ми не звертаємося до суду, якщо там є якісь кілька тисяч навіть борги, то що розуміємо, що багато хто розраховується за тепло по ходу там, до наступного опалювального сезону. І якщо вже борги значно більші, там є боржники по 40 тисяч, є по 90 тисяч, є по 100 тисяч, то в таких випадках компанія звертається до суду, бо тут мова йде про там систематичну несплату. Рівняни не сплатили понад 140 мільйонів гривень. Через це старт наступного опалювального сезону може опинитися під загрозою. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівне. Із 13 вересня, тобто з наступного понеділка, Україна може опинитися в жовтій зоні. Відповідне подання Мінохорони здоров'я направили до Кабміну, повідомляє очільник МОЗу Віктор Ляшко. Він зауважив, що ситуація з поширенням коронавірусу погіршується в кожному регіоні, тож за тиждень країна може перейти на жовтий рівень епіднебезпеки із суворішими обмеженнями. Щоправда, громадський транспорт курсуватиме в звичному режимі, додав Ляшко. Минулої доби в Україні виявили 773 випадки зараження ковідом. Найбільше у Києві, Чернівецькій, Одеській і Тернопільській областях. Ушпитали 635 хворих, 18 пацієнтів померли від ускладнень. Щепили напередодні понад 41 тисячу українців. Загалом повністю вакциновані 4 мільйони 200 тисяч людей. Інноваційні ліки проти ковіду на 20 мільйонів доларів доправили зі Сполучених Штатів до України. Про це повідомляє вітчизняне посольство у Вашингтоні. Що це за препарати і як їх розподілятимуть, усе з'ясував Дмитро Онопченко. Вантаж для України зібрала американська благодійна організація Direct Relief, неурядова неполітична структура, яка працює в 60 країнах світу і доправляє медикаменти від протиковідних препаратів до екстреної допомоги країнам під час стихійного лиха. Урагани, торнадо, спалахи інфекційних хвороб. У таких випадках у постраждалу країну завжди вилітають поштові літаки FedEx із контейнерами ліків. Український вантаж, повідомляють вітчизняні дипломати, складається з інноваційних лікарських препаратів зі складними для вимови назвами – Банланівімаб та Етесевімаб. Україна отримала 60 тисяч флаконів, загальна вартість вантажу – 20 мільйонів доларів. Українське посольство у Вашингтоні інформує, що ліки вже прибули. Тепер їх розмитнять, ну і далі вітчизняне Мінохорони здоров'я координуватиме розвезення їх по областях України. Втім, величезне питання – а що ж це, власне, за препарати? Що про них відомо? У Штатах про них активно заговорили 9 місяців тому. Мовляв, це нова комбінована терапія, яку тестують клініки країни, і яка має різко зменшити прояв симптомів хвороби і, відповідно, знизити кількість госпіталізацій. Виробник надав препарати американським лікарням, порекомендувавши використовувати для пацієнтів із хворобою легкого та середнього ступеня тяжкості, особливо за наявності ризику переходу в тяжку форму, і відгуки американських медиків позитивні. Вітчизняні лікарі теж про них чули, і такого точно не станеться, що вони не знатимуть, як прописувати, коли гуманітарний вантаж розвезуть у регіони, запевнила нас українська епідеміологиня, професорка Наталія Виноград. Я хочу вам сказати, що ми вже всі давно знаємо за ці препарати. Ми не сподівалися, що ми їх отримаємо. І оце 20 тисяч тих ампул, 40 тисяч тих ампул. Знаєте, це є велике і дуже таке, якби поплавочок, за який ми тримаємось, тому що вже в нас є чим закритися. Так, тяжких ми госпіталізували. А що робити мені середнім, якщо він, ми його не госпіталізували, а ми не знаємо, в яку сторону він піде? І що за ніч станеться з тим пацієнтом? За словами професорки, два із тих препаратів в Україні, так само як і в США, прописуватимуть саме людям, які не в реанімації. До цього у вітчизняних медиків практично не було ліків, які вони могли б ефективно використовувати у таких випадках. Ми якраз тут мали нішу нічим не заповнену. Ми не мали можливості призначати такого плану препарати. Вони дорогі, вони в нас не виробляються. Якщо так піде і будуть знайдені ці препарати, і буде така можливість, ми багато людських життів спасемо. І це велика підтримка, дуже велика підтримка Сполучених Штатів для України. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Таліби заявляють про взяття провінції Панджер. Це останній регіон Афганістану, який опирався новій владі. Місцеві сили організували в регіоні фронт національного спротиву для відсічі радикальним ісламістам.
Сьогодні представник руху «Талібан» заявив, що їм вдалося зламати сили противника в ключовій точці – в Панджерській ущелині, і район повністю перейшов під контроль талібів. Проте у фронті національного спротиву цю заяву спростовують. Кажуть, усі стратегічні позиції досі за ними. Розбір евакуаційних польотів. У Міністерстві внутрішніх справ Німеччини визнали, серед афганців, яких німці вивезли з Кабула, є раніше засуджені злочинці та люди, яких підозрюють у зв'язках з терористичними організаціями. Як таке могло статися і чому Ангела Меркель закликає до переговорів з Талібаном, Тетяна Логунова розкаже. На цих кадрах евакуація людей з Афганістану. Після захоплення влади талібами Німеччина споряджала до Кабула по кілька військово-транспортних літаків на день. Щоб вивезти якомога більше афганців, які співпрацювали з Бундесвером та німецькими неурядовими організаціями. Утім, виявилося, що через безлад в аеропорту повітряним мостом скористалися зовсім інші люди. У межах гуманітарної місії німці вивезли з Кабула майже 4 тисячі афганців. З них, за даними МЗС, лише 138 людей перебували у списках пріоритетної евакуації німецького уряду. Якщо додати членів їхніх родин, виходить трохи більше – понад 600. Але хто тоді решта? Нині це намагаються з'ясувати німецькі силовики. Уже відомо, що до країни прибули кількасот людей без жодних документів або з підробленими паспортами. Серед них щонайменше четверо осіб, які раніше були засуджені в Німеччині за насильство і депортовані до Афганістану. А також понад 20 людей, яких німці вважають потенційно небезпечними через імовірні зв'язки з екстремістськими організаціями. В МВС пояснили, через драматичну ситуацію в аеропорту у них не було часу та можливості перевіряти людей, що просилися на борт. Водночас евакуації досі чекають афганці, які допомагали німцям і тепер бояться помсти талібів. Таких людей разом з членами родин до 40 тисяч. Ангела Меркель вже пообіцяла зробити все можливе, щоб вивезти їх з Афганістану. Заради цього канцлерка готова йти на переговори з талібами. Мовляв, це вимушений, але необхідний крок. Щодо Талібану, то ми повинні з ними говорити. Ми хочемо вивезти людей, які співпрацювали з німецькими організаціями і нині відчувають себе в небезпеці. Аеропорт Кабула знову запрацював. Це позитивний сигнал. Тепер ми маємо домовитися про евакуацію. Таліби ж хочуть не тільки переговорів. Представники руху поспілкувалися з німецькими журналістами і заявили, що прагнуть офіційного визнання і відновлення дипломатичних відносин. А ще розраховують на гуманітарну та фінансову підтримку Німеччини. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Російські тролі атакують провідні видання. Чергове цьому підтвердження знайшли дослідники з Кардівського університету. Тамтешній центр вивчення злочинності та безпеки виявив, що сайти 320 відомих ресурсів із 16 країн стали мішенню російських фейкових користувачів. Серед них Mail Online, Express і Times. Тролі залишають під статтями коментарі, щоб схилити думку громадськості на користь Росії. А тоді прокремлівські пропагандисти створюють на основі цих повідомлень маніпулятивні матеріали. Євросоюз вимагає звільнити з-під варти президента Гвінеї. Брюссель засуджує заколот у цій африканській країні. Напередодні військові оголосили про арешт президента і розпуск парламенту і уряду. Заяву оприлюднили на державному телебаченні. У президентській резиденції в столиці Конакрі було чути стрілянину. Місцевим жителям наказали не виходити з дому. Вулиці столиці патрулюють солдати. Капелюх Наполеона Бонапарта виставили на аукціон. Нинішній власник купив старовинний трикутний головний убір на невеликому німецькому аукціоні, але не здогадувався, хто його носив. Згодом на капелюсі знайшли кілька волосин. ДНК-аналіз підтвердив, що він прикрашав голову самого імператора. Рідкісний лот зараз на експозиції в Гонконгу. З молотка піде наприкінці жовтня в Лондоні. За оцінками організаторів, його вартість – 200 тисяч доларів. Свято вогню та весни восени. У Валенції влаштували щорічний весняний фестиваль «Фаліас». Традиційний графік святкування порушила пандемія. Торік дійство зовсім скасували, а цьогоріч ще із весни перенесли на осінь. Фестиваль вшановує тислярів і їхнього покровителя, святого Йосипа, а також символізує прихід весни. В останній день на вулицях різних міст спалюють велетенські фігури з пап'є-маше.
Фалія входить до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Зустріч двох епох. Ілон Маск влаштував екскурсію своєю компанією SpaceX для онука та правнука Сергія Корольова. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив Національний музей космонавтики. Андрій та Павло – нащадки видатного житомирця, який очолював ракетну програму Радянського Союзу, запустив перший штучний супутник Землі і керував першим польотом людини в космос. І це була остання новина у випуску. Як розвиватимуться події понеділка, дивіться в подробицях о 20-й. Я вам дякую за увагу і прощаюся до завтра. We'll be right back.